Я буду дуже швидко показувати, з огляду на те, що про Кричевська ще багато буде дуже сьогодні сказано. От, і хочу подякувати організаторам, всій команді, Артуру і його команді, тому що давно не вистачало в Полтаві ось такої ініціативи. У нас в Полтаві величезний потенціал, і, власне, залюбки приїжджаю сюди, і дуже радий, що є багато колег, друзів, які тут і сюди приїхали, і які вже є тут. От. І через те, що ми зараз от активно працюємо, і в тому числі, як вже було згадано, завдяки полтавцям виходить, от буквально позавчора був поданий до друку альбом орнаментів, ескізів орнаментів Василя Кричевського, то ця робота велася вже кілька місяців, і я хочу подякувати нашим полтавським друзям, дизайнерам, які працювали над цим виданням, допомагали. Я хочу подарувати ось, в першу чергу, Артуру ось таку от листівочку з орнаментами, яка за ескізом Кричевського зроблена. Я не знаю, чи вгадав ваші смаки, але сподіваюся. Спасибі величезне за ініціативу. Я знаю, наскільки це важко все це робити. От, і як вчора ви сказали, да, ховайте. Як вчора було сказано, Артур в шпагаті зараз знаходиться, тому це дуже дотепна метафора. От, тепер я хочу подарувати ось цю листівочку з такими човниками одному з найкращому досліднику, дослідниці наших 20-30-х, Ярині Цимбал. Я сподіваюся, що ця тема Яновського тут пізнає. Тут такий сертифікат, не губіть його. Дякую. І під час роботи над книжкою, крім того, що полтавці нас підтримують, і вже, я думаю, буде окремий великий захід, де ми детальніше про це розказуємо і в першу чергу в Полтаві проведемо, хочу подякувати нашому дизайнеру і верстальнику із Полтави, нашому із Полтави. Це Сергій Макаренко, який зробив верстку книжки, і хочу вам подарувати ось таке панно. Тепер у мене вже 25 хвилин, і я намагатимуся коротко по світлинах розказати те, що я хочу, але перед цим я покажу ось цю картинку, яка мені дуже важлива. Це рукопис Вадима Павловського, де він спочатку він створює таку хронологію Кричевського, а потім на її базі створює цю відому монографію 74-го року про Василя Кричевського. І тут от якраз згадані ці дати, бачите, 30-31 серпня або 12-13 вересня за новим стилем. І тут є невеличка хронологія, що тут відбувалося. Тобто, фактично, ми майже так магічно, майже день в день і сьогодні згадуємо цю подію, проводимо. От, я більше тут не буду відволікатися, але от тут йдеться про жетони, які були виготовлені Кричевськими, і, власне, Євгенія Михайлівна Щербаківська, друга дружина Кричевського, тут знайомиться із Кричевським. Ну і, власне, тут відбувається прем'єра ескізу, от проєкт будинку Полтавського губернського земства, да, фактично от в ці дні, 120 років тому. У мене є кілька розділів по Кричевському. Може, ми десь перетнемося із Яриною, десь із Данилом. Але я тут дуже буду швидко оминати, але розкажу переважно те, чого, можливо, менш ми знаємо. Ну от Кричевського інколи закидали, що він, де він отримав той досвід, щоб будувати такий будинок. І там наприкінці життя в нього була драматична історія, що не вірили, що це він робив, а начебто це робив Васильківський. Ну от, власне, моя була задача дослідження харківського періоду, показати, що саме, чим саме займався Кричевський у Харкові, для того, щоб потім побудувати в Полтаві цей шикарний
цю шикарну будівлю. Ну і, власне, знайшов, це у нього була єдина освіта, залізнично-технічний технікум на вокзалі в Харкові. Зараз там знаходиться у нас Макдональдс, цієї будівлі вже немає, але ось вона, єдина фотографія, яку я зміг знайти. Це будівля, де він навчався, і це фактично єдина його була освіта. Ну, а далі, звичайно, був Харківський університет, в якому не вчився, а був слухачем, вільним слухачем. І це прізвище дуже добре відомі і не тільки харків'янам. Він був слухачем наших професорів, власне, це вулиця Університетська, там, де старий корпус університету. Ну, і така перша публічний вихід, це був 1902 рік, коли уже проходив 12-й архлічний з'їзд, де він будував Слобожанську хату, макет Слобожанської хати. Ну, а серед вчителів з архітектури, то це ось ці три прізвища найбільш нам важливі, тому що це архітектор Сергій Загоскін, це Альфред Шпігель і Бекетов, очевидно, з яким найбільше співпрацював Кричевський. На жаль, Кричевський не мав права підпису, тому на більшості креслень документації, яка зберіглася, підписів Кричевського немає, є підписи Бекетова. Але в своїх переліках, пізніших переліку праць, які він створив, то Кричевський зазначає конкретно, що він зробив в тій чи іншій будівлі. Це нам теж дуже важливо знати. Ну, ось, власне, так виглядала це бібліотека, будівля Харківської бібліотеки університету, Харківського університету, в якій відбувалася ця етнографічна виставка. Ну і трошки з тієї української тусовки, вибачте, в якій знайшов свою реалізацію, знаходив Кричевський. Ну, от є відома полтавська фотографія, да, з відкритого пам'ятника, вона, звичайно, набагато крутіша, тут не можна сперечатися. Але тут є теж дуже важливі люди, причому харків'яни, які підтримували Кричевського. І тут от видно цей зв'язок цих мистецьких поколінь. Да? От, скажімо, сидить спереду Сергій Іванович Васильківський поруч із Лисенком, який фактично раніше закінчував Академію мистецтв, і як і Сластьон, як і Мартинович мали можливість впливу на десь лобіювати якісь інтереси, десь підказувати. Ну, власне, от такі контакти відбуваються. І це Лисенко у Харкові концерт, і от тут є багато відомих людей, в тому числі Міхновський, праворуч від Міхновського. Міхновського відразу видно за розмірами. Праворуч Варвара, Кричевська дружина. Ну і тут є лікар Кричевських, який фактично отримував зарплату картинами Кричевського. В переліку часто можна побачити його прізвище. Да, і хочу згадати ще одну людину, тут ліворуч вгорі Іваницький, харківський фотограф, який, власне, в його ательє робилася ця фотографія, і він став серед цього поважного колективу. Часто, коли говорять про Кричевського, то говорять про нього як самородка, але згаданий Альфред Шпігель, який був німцем, у якого була дружина англійка, і в них була величезна бібліотека. І праці Раскіна і Морріса Кричевський міг читати ще, або хоча б гортати, ще до того, як вони будуть перекладені і вийдуть російською в імперії. Власне, він був таким англоманом, цікавився дуже англійським живописом, загалом англійським мистецтвом. І, звичайно, що рух мистецтва і ремесла він не міг оминути. Власне, тут кілька невеличких прикладів. Я поцікавився прізвищами цих найбільш відомих, улюблених його художників і архітекторів. І ми просто бачимо, ну, не сказати, що це цитати, але от на цьому фактично зростало розуміння Кричевського модерну, взагалі ідеєю руху мистецтва і ремесла, заглиблення в стару середньовічну готичну культуру, якби спротив мануфактурності, спротив уже промисловим масштабам мистецтва. От один з улюбленіших художників Росетті, потім, звичайно, це Берн Джонс з його шаленими вітражами, які зараз по всьому світі розійшлися. Так. І не можна не згадати, звичайно, Бейлі Скотта з ось цими проектами інтер'єрів. І тут ми, очевидно, вже бачимо, що якісь
чим надихався Кричевський. Ну, от, скажімо, реалізованих, незреалізованих проєктів, ви знаєте, це і на сьогодні виглядає, мені здається, дуже сучасно і цікаво. Ну, це тепер кілька будинків, будівель, які робив Кричевський вже не як складовий в майстерні Бекетова чи Загоскіна, а вже по проєктах, які він вигравав. І було кілька таких проєктів, в тому числі і тут екстер'єри, і головна зала цієї будівлі, вулиця Сумська, ось її вигляд старовинний, а ось її вигляд зараз, на жаль, в такому стані. Ось бібліотека Короленка, я думаю, що всі впізнають, хто був біля неї, також фасади і внутрішні сходи, світловий ліхтар Кричевський. Також це торгівельний банк, це центральна частина площі Конституції зараз, земельний банк, оцей нещасний земельний банк, пов'язаний з Алчевським, з його трагічною загибеллю. Ну і, власне, був очевидний момент, коли відбувається ось такий перехід у Кричевського, коли він, кілька таких, очевидно, було моментів, що його надихає саме на ту діяльність, яку вона нам запам'ятається. Да? І можна говорити, як мінімум, про його вміння в модерному ключі подати ті народні мотиви, які, скажімо, вважаються сільськими, рустикальними, але набагато краще стають нам зрозумілими, і не тільки нам, а й світу, якщо подаються в модерному ключі. Ну, перше, це 1891 рік, в грудні 90-го року помирає Генріх Шліман, і професор Краснов уже в січні місяці проводить лекцію. Це будівля Харківського університету на вулиці Університетській. І, власне, він розповідає про досягнення Шлімана і про розкопки Трої. І тут, очевидно, у Кричевського відбувається оце перша така метафора, порівняння української культури, яка десь ніби заглиблена, ніби вона під сподом знаходиться, і Трої. Тобто, що треба це розкопати, підняти, показати, що це таке величезне багатство. Це така цікава метафора, яку проводять дослідники Кричевського. Друга історія – це будинок Карамзіна в Вивні Курської губернії, яка буде продана Харитоненку, і Шпігель надсилає молодого Кричевського оглянути цей палац, заміряти його, обміряти і зробити висновки там, по ціні, по стану пам'ятки. І, власне, тут Кричевський бачить серед кімнат різних французьких, англійських, в англійському стилі, в французькому бачить кімнату в українському стилі. І, очевидно, це теж його дуже вражає, що його типового сільського хлопця, вибачте, ворожба, типове дитинство сільської дитини. От колись, мабуть, рік тому вже це було, чи в січні місяці тут в Полтаві на лекції, я розказував трошки про його дитинство, про його мрії, про те, як він з парасолькою стрибав з пагорба. Батько був фельдшер, який розказує, як можна змішати різні порошки, щоб відбувався вибух, і по всій мосі ворожбі вибухали гарбузи, тобто вони ставляли туди цю суміш і так далі. І це все, так би мовити, типове сільське дитинство. І тут і розуміння мистецтва, да? Що це те, що є в побуті. А тут є палац величезний, в якому є ціла кімната в українському стилі. Ну і, звичайно, це уже палац, не палац, а маєток Галагана з гостьовою хатою. Гостьовою хатою. Зараз. З гостьовою хатою в українському стилі. Але що тут відбувається? Тут ми маємо величезну хату. Якісно тут нічого не змінилося, ну, тільки що кращі матеріали, але вона просто велика. Да? Тут такі кількісні збільшення, кількість кімнат, матеріали і так далі. І Кричевський тут був, він обмірює і потім публікуються ці обміри його замальовки, але, очевидно, тут теж таке підґрунтя для його подальшої роботи. Отже, виходить, що ось ці мотиви в етнографічних експедиціях, дослідженнях оцих споруд. І з іншого боку, досвід проєктування. Він таким був вундеркіндом, який фактично з 15-16 років починає проєктувати найпростіші будівлі і потім працює в колі відомих знакових архітекторів Харкова. Фактично і призводить до
того, що у 1903 році ми маємо один з перших ескізів, отут ще підписано третій рік, Харків. На той час Кричевський вже побудував власну хату, єдине власне помешкання, яке він буде мати у Харкові на Москалівці. Він успішний помічник архітекторів, достатньо заможний, у нього вже народжується двоє дітей, Василь і Микола Кричевські. Тут ще в такому псевдоамериканському стилі ескіз, ми знаємо, що він потім буде змінений. Але, власне, цю сторінку я вам не буду розповідати, тому що, фактично, ви про це все знаєте і бачите. А єдине, що згадаю про цей підпис, це була обрізана світлина, а от вона повністю таким чином, да, і це те, що мене дуже завжди приваблювало, і я довгий час не міг знайти відповідь на питання, можливо, вже хтось на лекціях це чув. Йдеться про те, що в 1908 році, коли був освячений і побудований будинок, то на цій фотографії друкованим способом Кричевський підписав, що присвячує свій труд ГВ. І я, чесно сказати, довгий час думав, що це Василь Горленко, друг, який помирає, здається, в цьому році. І, власне, от в пам'ять про друга він це пише. Але виявилося, що це не в пам'ять про друга, а в пам'ять про своє кохання. Між першою і другою дружинами от така була Василя Григоровича історія. Киянка Галина Волошин або Волошинова. Поки що я про неї нічого не знаю. Але так сталося, що цілий будинок земства він присвячує, причому публічно це робить. Тому це потребує додаткового дослідження. Я думаю, що нам тут допоможуть літературознавці, тому що, наскільки я зрозумів з контекста, це в колі і Чикаленка ця людина була, або її батько, значить, там десь треба пошукати якісь зв'язки. І ми тільки знаємо те, що її батьки вивозять з Києва десь в 11-му році чи в 10-му, і це теж натякає, робить натяки на деякі речі, дуже цікаві, як це її вивозять, що значить вивозять. От. Можна тільки здогадуватися, чому її вивозять, але в будь-якому разі така особиста історія. Далі я хотів би розказати, світлина відома 26-го року, чим вона цікава, тим, що тут ще рідні інтер'єри Полтавського земства. Ви знаєте, що вона буде сильно під час війни зруйнована. І, власне, знакова постать українського театру Лесь Курбас – це його гастролі Березолю в Полтаві. І, власне, там було кілька фотографій зроблено. Те, про що, очевидно, буде говорити більше Данило, але дуже важливо також згадати, що після того, як буде знищений будинок Грушевського і втратиться вся колекція Кричевського і його і колекція, і майстерня, і колекція Грушевського, то, власне, через кілька днів відбувається засідання Центральної ради і затверджується проєкт герба УНР. Це коло засновників Української академії мистецтв. І про це, очевидно, буде більше говорити теж Данило. В будь-якому разі ми знаємо, що були такі розробки, і 2 гривні, раптом тут з'явилися 2 гривні живі. Ось вони. Хто захоче, потім може подивитися. З моїх рук можна подивитися. Звертіть увагу, от якраз тут буква В і буква К. Ось вона читається. І мене особисто ось цей перелік дуже цікавить, який вже опублікувався в нашому двотомнику. Це ті всі перелік документів, які був створений, розроблений Кричевським, дипломатичні, всі шапки, багато-багато інших моментів. Там близько 80 чи більше навіть пунктів. Але мені дуже гріє душу ось цей пункт, 47-й. Ніхто, до речі, це поки що не знайшов, є тільки перелік. Очевидно, це якась стосик паперів, який десь лежить в папочці, і колись, сподіваюся, ми його знайдемо. Так от, тут дуже приємно, що є нотаріальне духовне завіщання В.Г. Кричевського, складене 4 квітня 15-го року на трьох сторінках. На той час Кричевський живе
шикарному будинку Грушевського на мансарді, має майстерню, виходить на балкончик, який дивиться на захід і зустрічає там захід сонця. І через 3 роки після цього заповіту фактично вся колекція буде його знищена. Ну і в цьому заповіті було написано, що всю свою колекцію він передає в Харківський музей. Тобто так йому був Харків залишався близьким, що фактично заповідав він туди все передати. Виходить, що нічого передати не вдалося через те, що все це буде знищено. По книжковій графіці також тут є прекрасний екслібріс на цьому шмутці, да, для Стешенко. Очевидно, теж, може, Ірина буде згадувати про це. Але ну, тут не можна не милуватися, як це все виглядає. Хвилі з книжок, там десь Ундина, сам Стешенко в цьому книжковому морі. Ну і мені, дякуючи Віоліті, пощастило отримати, що в книжці найважливіше. Найважливіше, звичайно, Форзас, якщо там є екслібріс Кричевського. Це оригінальний екслібріс, розроблений для відомого композитора і музикознавця Ревуцького. І, власне, Дмитро Ревуцький, тут хатинка, сам Ревуцький в образі Мамая. Тобто дуже приємно, що нарешті у мене якийсь є оригінал, ну такий умовний оригінал, да? Це, звичайно, друкований екслібріс, але от в якійсь невеличкому накладі, очевидно, був зроблений, і таким чином Ревуцький маркував свої книжки цим екслібрісом. Далі трішки про обкладинки. От це одна з перших обкладинок Кричевського, також знакова для Полтави. І знову-таки для передачі оцих зв'язку мистецьких поколінь Мартинович. Для Мартиновича він робить цю обкладинку. Тут ми бачимо, ще трошки гуляють шрифти, ще такий вазон цікавий. І подивимося на оцю розкішну обкладинку вже 11-го року, коли для Миколи Михайла Грушевського Кричевський розробляє обкладинку для ілюстрованої історії України. І тут все є. Тут є вже і впевнений шрифт, і той козак, і барокове листя обрамлення. І, значить, це видно запозичення. Він тоді їздить по Польщі по різних архівах і знаходить в книзі якийсь цікавий елемент, і його потім переносить на обкладинку. Такий хід він буде кілька разів використовувати. Це в гуцульському стилі обкладинка із заставками і буквицями. Тут я взяв 3 найголовніші буквиці, які зараз для нас важать. І ну, все настільки комплексно зроблена обкладинка, заставки, буквиці, ініціали, кінцівочки. Тут теж ми бачимо вже в такому бароковому ключі старої книжкової української графіки зроблена обкладинка. Алфавіт духовний, 1760 рік, запозичена оця заставочка. Тут теж кілька запозичень. Ми бачимо буквиця, яка вже розроблена як ціла обкладинка. Український науковий інститут книгознавства. Ну, фантастика звучить, як от нам цього зараз не вистачає. Теж тут обкладинка, вантитул, титул. І це маленька частина всього, що розроблено. Бібліологічні вісти, 2-й том Вадима Імха і Данила Щербаківських, 26-й рік, українське мистецтво, українською і французькою мовами видання. Це дерево життя з павами і з дощиком. Ми запозичили для наших торбинок, там можна побачити, звідси це взято. Яновський майстер корабля, будівля Бажана. Ну і це форзаці до будівлі Бажана. Просто форзаці теж інколи можуть бути шедевром. І тут скромно підписано Кричевський. Ну, теж тут важко все це коментувати. До речі, згадую, що в українській традиції, ну, зараз це називається як? Суперобкладинка, да, до книжки. В українській традиції вони називали це сорочка до книги. Сорочка. Ну, тут теж без коментарів. Марка для зборів на пам'ятник Куцюбинському. Теж вже на еміграції зроблені обкладинки, ще буде за 53-й рік зроблено, в 52-му Кричевський помирає. І тут згадується вже ВГК,
тому що його син Василь Васильович Кричевський також бере участь у розробках обкладинок. І щоб не плутати, то він зазначає, хоча і зараз досі часто буває плутанина. Ну і ми бачимо, що обіграні тут форми Спаса Преображенського собору в Чернігові і Бориса Глібського собору. Вони тут об'єднані, оця капітель колони, а там форма самої церкви. Про інтер'єри трішечки, ну, можна теж оминути. Ну, до речі, це так звана українізація будинку Грушевського, чим займався Кричевський. Йому постійно не щастило, що в Києві він тільки чим і займався, що оздоблював вже готові будинки, але будував, як сказав Артур, на фундаменті вже будинки. Тим не менш, от цей той балкончик, про який я казав, оце мансарди, фактично тут знаходилася майстерня. Це вигляд цього будинку з внутрішнього дворику. Зараз на місці цього будинку на розі Панківської і Микільської ботанічної стоїть такий же величезний будинок, який просто затуляє і, так мовити, навіть і кияни можуть не знати, що раніше там стояв саме будинок Грушевського. Він такої ж форми. Ну і, власне, що сталося вже фотографія лютого місяця 18-го року. Це інтер'єр своєї майстерні, який у 28-му році Кричевський замалював. Потім він буде ще по пам'яті малювати кілька разів. Це вже по пам'яті, як це виглядало. Залишилося всього кілька таких ескізів. Музей Шевченка на Козиному болоті. Власне, за цими ескізами і на сьогодні дуже близько до цих ескізів створені інтер'єри. Історична секція ВУАН на вулиці Володимирській. Також неймовірно цікаві інтер'єри з орнаментами, з пано з орнаментом, з трьома формами стільців. Чеська контора за ескізами Кричевського робила ці ескізи. Ми бачимо там декоративну соломку Саєнка, двері, стільці, все це працює. Ось, до речі, кабінет примітивної культури. Ми бачимо тут дві бандури і дві ліри. Зала для засідань, стіл президії, відкриті стільці. От уже навіть в цьому, да, ми можемо говорити про якісь особливості наші, що це відкритість. Да? Ми не ховаємося ні за столами, тобто в цьому теж Кричевський. І будівля зберіглася, вона зараз знаходиться на Володимирській 35, адреса відома Служба безпеки України. І, на жаль, нічого це не зберіглося. Вже в 30-ті роки, в кінці 30-х це буде зруйновано, кілька стільців буде врятовано, і ми знаємо, де вони, точніше, де він. Один із стільців, ось він, в кабінеті Яновського. Це фотографія з 62-го року. І ось він зараз. Це віртуальний тур в кабінеті Яновського. Ну от, фактично, єдиний артефакт, який зберігся, ну, на сьогодні нам відомий, з тих інтер'єрів. Не можна сказати про кіно. Окрема тема. Дуже мрію, щоб хтось знайшовся із фахівців, які напишуть величезну монографію про Кричевського як художника кіна. Тарас Шевченко – одна з перших робіт, режисера Чердинін. Кричевський їде в Одесу на кілька років працювати, листується з Євгенією Михайлівною. Євгенія Михайлівна в Києві йде на виставу і пише гнівного листа Кричевському: «Вася, тебе тут немає на афіші, справді його тут не згадали». Стільки було роботи, причому в цьому фільмі знімалася і Галина Васильівна, донька Кричевського. Блокбастер «Тарас Трясило», перекладений ще французькою мовою, показаний в Франції. І тут єдиний раз, коли я бачив, що підписано було Кричевський «художник-архітектор». Художник-архітектор кіна. Це така спеціальність, яка відповідала абсолютно тому, що робив Кричевський в цьому кіно. Чому? Ось цей ескіз панського маєтку, а ось це реалізація. І це все побудовано. Комп'ютерна графіка ще слабенька на той час була, на 28-й рік. Відповідно, це все треба було побудувати, і десь то ж воно, очевидно, є, чи немає, чи знищено. Тобто це ж масштаби. Звенигора. Перше кольорове українське кіно
Сорочинський ярмарок, де також професор Кричевський як художник кіна виступає. Хрещемолець – сумна історія про будівництво будівлі музею Шевченка у Каневі. Кілька було ескізів. Мене завжди вражає ось цей ескіз планування цього музею. Ну, крім того, що по-іншому вирішено будівлю самого музею, ще тут прекрасний пам'ятник Шевченка. Мені він тут надзвичайно подобається. Ось він, бачите? Це тополя. І, власне, в цьому також Кричевський, що Кричевському тут уже на той час майже 70 років. Да? І він не зупиняється. Він працює в різних ключах, він намагається бути сучасним. І, власне, от навіть самі ідеї. Можливо, і не варто було реалізовувати такий проєкт, але те, що Шевченко може бути не в лоб Шевченком, це дуже, на мій погляд, важлива ідея. Ну і цей ескіз уже будівлі, яка буде реалізована, ось так вона виглядає зараз. Ось ескіз і ось вона виглядає. Це на 60-ті роки, здається, фотографія була зроблена. На жаль, ви бачите, що фронтон не був прикрашений, все це залишилося просто побіленим. Але, да, до речі, ось фотографія, ось Кричевський третій стоїть. Ну і там ми знаємо, були всякі історії із реконструкцією музею Шевченка. Ну, слава Богу, потім все було повернуто назад. І, власне, повернути цей прекрасний вітраж, який виготовлявся в Литві. Його на початку 2000-х зняли, але зберігали добре. І, власне, вже десь років 8 тому він був відновлений. Ось так виглядає головний паттерн цього вітражу, теж за ескізом Кричевського. Так, ну і орнаменти, власне, кілька орнаментів, які я тут хочу показати, це 194 орнаменти, які на сьогодні нам відомі. Переважно це орнаменти, які Кричевський робив в 45-му і 51-му роках. Це такі два були періоди. Один це була Чехія, місто Техловець, коли Кричевський не міг нічим іншим займатися, вони фактично тікали Європою, поки не доїхали до Парижа, до Франції, де жив Микола Васильович Кричевський. І, власне, під цими різними бомбьошками, і тепер це ми прекрасно розуміємо, як це виглядає все, Кричевський малював орнаменти. Ну, з слів Євгенії Михайлівни, це була така для нього психотерапія, що він відпочивав, робив те, що він міг робити взагалі в цих умовах. Тобто рятував себе як художника. Другий такий період був в 51-му році в Венесуелі. І це переважно вже були кольорові орнаменти. Ну, от, власне, з 90-х років ці орнаменти почали передаватися до України. На жаль, нам відомі лише 10 орнаментів, які зроблені були в Україні до 45-го року. Очевидно, їх було набагато більше. Тому от наш новий проєкт з виданням – це спроба зібрати все відоме на сьогодні з орнаментальної творчості Кричевського. Те, що зроблено в таких ескізах. Ми не беремо, скажімо, орнаменти, які є на будівлях, а, власне, тільки те, що можна побачити на ескізі. Ну і, власне, сім'я дуже добре дбала і наслідувала заповіту Кричевського не давати все в одні руки. Власне, це багато науковців знали, що не можна все роздавати, віддати в один музей. Тому ці орнаменти знаходяться і в Полтаві, і в Каневі, і в Лебедині, і у Харкові, і в Києві частково. Відповідно, зараз вони всі зібрані і, сподіваюся, десь за місяць, власне, вийде нове видання, яке буде і українською, і англійською мовами, і таким чином ми зможемо розказати і світу про Василя Кричевського. Ну, а частина цих орнаментів представлені в садочку в вигляді панно і дерев'яних листівок, з якими можна ознайомитися. Якщо буде цікаво, я можу зробити невеличку екскурсію по цій міні-виставці. Це прем'єра. Я пам'ятаю, що 1 січня я прокинувся з ідеєю зробити орнаменти ці. І, власне, от сьогодні вересень, от буквально позавчора я доклеїв останній орнамент. І так все склалося, що дуже виглядає символічно. Да, ну і ще згадаю наостанок про ось ці 2 гривні. Ювілейна монета, яку випустив Нацбанк.
обіграні якраз ці 2 гривні паперові. Тут є елементи з цих 2 гривень, є полтавське земство, звичайно, є профіль Кричевського, навіть дата народження правильно написана. Бо Кричевський народився 31 грудня за старим стилом 72-го року, відповідно, часто плутають, що це вже 73-й рік за новим стилом. Я вже перебрав свій графік, на питання зможу відповісти в перервах. Спасибі за увагу. Хто захоче подивитися, а потім можна це зробити.